Нещодавно до редакції телеканалу «М-студіо» надійшов ряд листів від Мукачівської міської ради, у яких закликали редакцію спростувати певну інформацію, яку журналісти доносили до небайдужих Мукачівців. Тут важливо наголосити, головна мета матеріалів, які ми публікуємо, це донести до людей правду, наштовхнути владу на роздуми, а головне на вчинки, які будуть діяти на користь життя громади. І схоже, що цього нам вдалось досягнути. Адже незважаючи на те, що не з усією інформацією Мукачівська міська рада погоджується. Жується, певні посадовці все ж пильно стежать за нашою діяльністю та найголовніше реагують на неї, щоправда, не так оперативно, як хотілося б, адже листи з претензіями надіслали тільки через кілька тижнів після публікації. Чи не найобговорюванішою темою у нашій громаді є питання драконівських тарифів на водопостачання та водовідведення, що на момент їх встановлення у Мукачівській громаді були чи не найвищими в Україні? Апелюючи до закону, Мукачівська влада свої дії стосовно встановлення тарифів під? Час засідання виконавчого комітету підкріплює виконанням своїх обов'язків згідно з положенням статтею закону про місцеве самоврядування в Україні. Так відповідно до постанови відсутня конкретна вимога закону на підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. Проте обмеження таких цін на послуги теплопостачання та електроенергії говорить про державну політику в умовах війни. А тому, навіть якщо рішення виконавчого комітету є законним, потрібно також враховувати доцільність прийняття такого рішення лише у червні цього року прийнято постанову НКРКП, згідно якій будуть підійматися тарифи на 33%. І це для великих міст, де населення більше 100 тисяч людей. А для Мукачева, населення якого складає менше 90 тисяч. Виконавчий комітет підняв тарифи на 114% ще з лютого. Згідно постанови Кабінету міністрів України від 29 квітня 2022 року, номер 502, деякі питання регулювання діяльності у сфері комунальних послуг у зв'язку з введенням в Україні. Воєнного стану уряд рекомендує органам уповноваженим встановлювати тарифи на житлово-комунальні послуги, не підвищувати тарифи для населення та застосовувати їх на рівні тарифів, що застосовувались станом на 24 лютого 2022 року. Міській владі варто було б подбати про населення, яке у зв'язку з непростим часом Україні не є достатньо сплатоспроможним. Громада, що обрала мера, чекає від нього підтримки, проте натомість отримує лише захмарні тарифи. У своєму листі очільник міста повідомив. Умляє, що у відповідності до статті 75 Конституції України єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент Верховна Рада України. Проте сам дотримується законів та постанов вибірково бере до уваги лише ті, що вигідні, а ті, які ні, просто ігнорує. До прикладу, згідно частини першої та частини шостої статті 30 закону України про статус депутатів місцевих рад, перше депутат місцевої ради наділений усією повнотою повноважень, передбачених цим та іншим законами України. Ніхто не може обмежити повноваження депутата місцевої ради, інакше як у випадках, передбачених конституцією та законами України. Місцеві органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, керівники підприємств, установ і організацій, незалежно від форми власності, зобов'язані сприяти депутатам місцевої ради у здійсненні їх депутатських повноважень. А на ділі всі пам'ятають, як і міська влада, і навіть нардеп перешкоджали законній роботі депутатів Мукачівської міської ради. Міський голова вимагає спростувати факт, що без кворуму скликає постійні комісії, адже за словами Андрія Вікторовича він не має таких повноважень. Свої слова підкріплює пунктом регламенту Мукачівської міської ради восьмого скликання пунктом 4 статті 4.4.2. Так дійсно юридично формально комісії скликають голови комісій, але небайдужі та думаючі громадяни знають, хто стоїть за такими діями та рішеннями. Таке де юре, очільника міста не впливає на депутатів та процеси у місті. Проте. Де факто, як показує практика, міська влада намагається через ручний виконавчий комітет та депутатів, що раніше складали більшість у раді, впливати на розгляд та прийняття тих чи інших рішень. Відверто дивно було прочитати, як у листі очільник міста наголосив на тому, що у сюжеті було допущено граматичну помилку. Звичайно, ми не виправдовуємо того, що через механічну помилку змінився сенс речення. Зокрема, Наталю Жабко не звільняли з посади директора ЗОЖ номер 13. адже її звіль. Звільнили з посади керівника ЗОЖ номер 10 та прикро, що міська влада звертає увагу не на моральну складову свого вчинку, а тільки на букви на папері. Вочевидь, у Мукачеві не звикли до того, що, окрім посад, важливо звертати увагу і на людей, які їх отримують, і турбуватися саме про них. У своїх матеріалах ми не ставимо під сумнів законність чи незаконність цих рішень, адже впевнені, що з юридичної точки зору рішення оформили згідно всіх норм. Ми звертаємо увагу міського голови на моральність його вчинку. Невже Рівники закладів, які не згідні з позицією керуючої влади та не мають бажання мовчати, повинні піддаватися санкціям. Нещодавно на сайті міської ради було оприлюднено, що Мукачево в рейтингу прозорості 70 найбільших міст України увійшло в трійку лідерів. Тож, чому місто, яке входить у рейтинг, чи не найпрозоріших міст України, не співпрацює з більшою частиною змі? Чи не варто було б міському голові доручити одному зі своїх чисельних радників, яких до слова у Андрія Вікторовича аж 13, комунікувати з представницям? Никами медіа краю, адже лише у діалозі народжується істина. Можемо припустити, що очільник міста не довіряє навіть своїм начальникам управлінь та відділів для журналістів. Діяльність ради під сімома замками. А інформацію про прийняті рішення доводиться черпати лише з офіційного сайту міської ради. Зараз головне завдання чиновників на місцях створити надійний тил для наших захисників, а не намагатись показати, хто в домі господар. Шкода, що міський голова бореться не з причиною, а з наслідками свої. Іх дій редакція телеканалу не звинувачує міську раду у законності чи незаконності прийнятих рішень, а лише констатує факти, які викликали обурення у громадськості, і хочеться вірити, що влада міста буде відповідати статусу одного з найпрозоріших у своїй діяльності. Адже якби журналісти отримували чіткі відповіді на свої питання та головне своєчасно, а не через запити, які розглядаються тижнями, не було б настільки багато підозр та обурень з боку громадськості щодо роботи органів влади. А у своїй роботі. Ті керуватиметься не тільки буквою закону, що беззаперечно є важливим для кожного громадянина, а й чесністю та моральністю у прийнятті важливих рішень для громади.